Дмитро Габінет говорив довго і про все потроху. Про кадри, про реформи та їх реалізацію в області, про велике будівництво, яке розпочали, та про те, з чим звертаються до нього краяни, та які їх проблеми для нього є пріоритетними. Дуже багато звертається, якщо брати районні центри, це є питання тих самих доріг, особливо територіальних, на які взагалі гроші не виділялися. Зараз ми на це працюємо, тому що дороги так званої літерою М, міжнародні або національні, так, їх ремонтують, територіальні, їх дуже багато в області, і вони в самому жахливому стані. Щодо безпосередньо інших питань, це питання водогонів, які потребують також величезних капіталовкладень. І ми намагаємося кожного разу, наприклад, зараз будуть податки відділитися щодо бюджету, щоб кожен район хоча б отримав пропорційно, там, де найбільше це є потрібно, зазначені кошти. Про ефективність нового голови обласної адміністрації поки говорити рано. Вона залежатиме від роботи тієї команди, яка сьогодні набрана, вважає громадський діяч Олексій Голеншин. Ми розуміємо, що це тільки 100 днів і більше голова адміністрації займався тільки організаційними питаннями. Поки що ми почули лише те, що команда є, пріоритети визначені, але кількісних, якісних показників поки немає. У мене є претензії до тих осіб, які працюють в обласній державній адміністрації. Наприклад, якщо б я мав вплив, то багато з них би залишили б свої посади, але сьогодні черговий голова адміністрації взяв відповідальність за тих осіб, які вже, на мою пам'ять, пережили 5 чи 6 голів адміністрації, і свого часу громадянське суспільство активно вимагало їх звільнення. Анонсоване головою обласної адміністрації будівництво доріг бентежить громадську активістку Альону Березу. Вона каже, не бачить зацікавленості з боку очільника краю у якості проведених робіт. Крім того, додає, не надто задоволена кадровою політикою габінета. Є деякі там призначення, які, в принципі, можна рахувати. От я особисто за було призначення там першого заступника. Тобто, в мене питання тут немає до самого до людини, яку призначили. Але в мене були питання до інших призначень. Існує питання дуже велике до якості доріг. У нас Хмельницька область, вона тотально в кінці по тому, яке дорожне покриття в нас в області. На сьогодні я чітко запитала, чи буде обиратися публічно, відкрито, там, наприклад, фірма, яка буде контролювати якість проведених капітальних ремонтів. Ну, відповіді я на сьогодні не отримала, і я, наскільки розумію, це не буде якась стороння організація, яка дійсно може зафіксувати, що неякісний асфальт був, чи неякісно були зроблені якісь роботи. За кілька тижнів, каже Дмитро Габінет, він звітуватиме перед президентом та уже новим урядом. Каже, до Києва повезе трохи інший звіт з цифрами та більш конкретними показниками своєї діяльності. Сподівається, великих претензій до 100 днів його роботи на посаді голови Хмельницької ОДА президент та урядовці не матимуть. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.